Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. Оновлений дитячий майданчик з'явився у парку імені Михайла Чекмана. Торгівельний центр горів сьогодні вночі у Старокостянтинові. 15 хмельницьких власників автомобілів «Москвич» об'єдналися в клуб «За інтересами». Оновлений дитячий майданчик з'явився у парку імені Михайла Чекмана в обласному центрі. На його облаштування з міського бюджету взяли 1,5 мільйона гривень, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Що зробили за ці кошти та що планують зробити наступного року, дізнавалась Леся Боровець. Штучне наливне покриття на бетонній основі, гойдалки, балансири та каруселі для дітей на інвалідних візках та здорових діток. Три місця для батутів, які встановлять вже у травні. Такі роботи виконані станом на сьогодні у парку імені Михайла Чекмана з облаштування дитячого майданчика, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, атракціони виготовляли у Хмельницькому. Надалі майданчик і далі буде оновлюватися. Я думаю, що тут буде ще дві черги, окрім цього, і за 2020-2021 рік повністю цю ділянку, цей трикутник при вході в парку Чекмана, ми оновимо і зробимо тут класний сучасний майданчик, за який буде не соромно центральному парку міста. У парку Чекмана часто гуляє з сином пані Наталя. Каже, живе неподалік. Її син полюбляє різні гойдалки та гірки. Раді, що в нас обновили майданчик наш дитячий, але от, ну, дійсно хочеться, щоб воно служило не один день, не один рік. Хотілося б, щоб зробили якісь ограничення на ці качелі, каруселі, того, що ми приходимо в обідній час і тут відпочивають школярі. І ми коли дивимося на цих качелях по 20 чоловік одночасно, то дуже шкода, що вони, я думаю, не дуже довго прослужать. Пані Наталя додає, досі таких майданчиків ніде не бачила. Дуже класно зробили оцю качелю для діток з обмеженими можливостями, що є куди вийти батькам з такими дітьми. Оновлення дитячого майданчика планували ще минулого року. Проєктні роботи з будівництва інклюзивного майданчику розпочали навесні цього року. Завданням було відійти від стандартних дитячих містечок, що є у кожному дворі, та знайти оригінальне рішення, каже Василь Новачок. Додає, у планах на наступний рік встановити канатні комплекси, продовжити штучне покриття, встановити доріжки з бруківки тощо. На реалізацію другої черги у бюджет міста заклали 1,5 мільйона гривень. Ми її і проєктуємо по черзі. Так? Ми спроєктували от одну частинку, її втілили. На наступний рік ще навіть немає проєкту, і тільки попередні візуалізації і бачення. І ще одна черга – це буде черга з піщаною основою, де, відповідно, і будуть атракціони такі встановлені, як для піску. Якісь міні-маленькі екскаватори, якихось багато пісочниць, можливо, якісь дерев'яні конструкції, якісь кораблики на піску, щось типу цього. Можливо, то буде і мільйон, а можливо, і 2 мільйони, ми поки що точно не знаємо. Але так орієнтовно плануємо, що то будуть таких три суми по 1,5 мільйона. Щодо інклюзивного майданчика у парку Шевченка, то він відрізнятиметься від цього, що в парку Чекмана, каже Василь Новачок. Його вартість – 3,5 мільйона гривень. Роботи виконує будівельна фірма. Будує такі бетонні горбики, в яких всередині вмонтовані пластикові труби, так звані хобітони. Ті горбики будуть покриті так само штучним наливним покриттям. Ну, а далі все обладнано канатними комплексами і якимись сучасними зручними гойдалками, переважна більшість яких закупляється з Європи, з Данії і Швеції. Обладнання дороге, але дуже якісне. Державну субвенцію 1,5 мільйона гривень на будівництво інклюзивного майданчика в парку Шевченка досі не отримали, каже Василь Новачок. Додає, подальшу реконструкцію дитячого майданчика в парку Шевченка плануватимуть на 2020-2021 роки. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Торгівельний центр горів сьогодні вночі у Староконстянтинові на вулиці Острозького. Пожежа виникла о 23:20. На місце займання виїхали рятувальні бригади Старокостянтинова, Красилова, Самчиків та з військових частин, каже прес-секретар Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. За його словами, через те, що вогонь міг перекинутись на готель, який розташовується поруч, з нього вогнеборці евакуювали 24 людини. Пожежу повністю загасили о 5:35 ранку. Віталій Гречанюк додає, до ліквідації пожежі залучили 8 одиниць техніки та 46 чоловік особового складу. Травмованих та загиблих під час ліквідації пожежі не виявлено. Причини пожежі наразі з'ясовуються.
8 лікарень Хмельниччини зможуть розраховувати на підтримку та залучення інвестицій для модернізації наступного року. Про це сьогодні на засіданні колегії облдержадміністрації сказав директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Перехід на неприбуткові підприємства зробили лише 87% медичних закладів другої ланки, додав чиновник. За його словами, в області функціонує 38 міських і районних лікарень, закладів вторинної спеціалізованої медичної допомоги. В області в статусі комунальних неприбуткових підприємств сьогодні працює 33 заклади вторинного рівня, або 87%. Не завершено перетворення хмельницьких міських лікарні, інфекційної лікарні, бувшого міськтубдиспансеру і Чорноострівської райлікарні. Взагалі не розпочато автономізацію Грицівської райлікарні. Оцінка майна не проводилась у пільговий період відповідно до рішень сесії місцевих рад про перетворення до початку цього року. Скористались 23 заклади. За словами Якова Цуглевича, якщо раніше на Хмельниччині було передбачено 3 госпітальні округи – Хмельницький, Шепетівський та Кам'янець-Подільський – зараз їх замінить один. Минулого тижня ми отримали проєкт розпорядження уряду, яким передбачено скасування всіх постанов про створення госпітальних округів в областях. І за проєктом іншої постанови передбачення створення в області єдиного госпітального округу на всю область з кількістю лікарень інтенсивного лікування за проєктом USD. Як пояснює чиновник, за проєктом USD вважається доцільним існування 8 перспективних лікарень інтенсивного лікування в області. Це 4 лікарні другого рівня, обласна лікарня, і 3, а не 9 лікарень Донецька, Волочиська і Красилівська центральна районна лікарня. Тільки ці перспективні заклади в майбутньому зможуть претендувати на державну підтримку та залучення інвестицій для модернізації. Проти працівників правоохоронних органів найбільшу кількість кримінальних впроваджень за рік існування на Хмельниччині Державного бюро розслідувань відкрили через перевищення ними службових повноважень. Про це розповів начальник 2-го слідчого відділу територіального управління ДБР, розташованого у Хмельницькому, Михайло Борусовський. Нагадаю, працівники теруправління ДБР розслідують кримінальні порушення у 5 областях – Хмельницький, Вінницький, Житомирський, Рівненський та Чернівецький. Михайло Борусовський каже, розслідують злочини посадовців, суддів, працівників правоохоронних органів та військових. Додає, найбільше правопорушень серед посадовців – це отримання неправомірної вигоди. Другий слідчий відділ здійснює досудове розслідування кримінальних проваджень, вчинених працівниками правоохоронних органів та у сфері правосуддя. Тобто це працівники правоохоронних органів, зокрема працівники поліції, працівники прокуратури, СБУ, а також інші особи, які здійснюють правозастосовчі та правоохоронні функції. Серед найбільша кількість кримінальних проваджень, вчинені працівниками правоохоронних органів, це перевищення службових повноважень. Також отримання, значна кількість отримання неправомірної вигоди. За словами Михайла Борусовського, наразі у провадженні слідчих теруправління ДБР перебуває 268 кримінальних проваджень. 18 із 29 проєктів, допущених до голосування бюджету, участі Хмельницької міської ради отримали найбільше голосів хмельничан – 8,5 тисяч, розповідає спеціаліст управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. З її слів, ці проєкти відносяться до 6 галузей – освіти, соціального захисту, охорони здоров'я, спорту і молодіжної політики, житлово-комунального господарства та культури і туризму. На кожну галузь бюджету обласного центру витратять 500 000 гривень. На кожен проєкт не більше 150 тисяч, каже Оксана Казмірчук. Всього на бюджет участі на цей рік закладено 3 мільйони гривень. Управління охорони здоров'я можна відзначити, що переміг проєкт придбання веноскопа. 732 особи проголосували за нього. В управлінні культури та туризму переміг 29-й проєкт на першому місці – «Small Town». Управління молоді та спорту – 65-й проєкт «Підсвіти будинок, розкажи історію міста». Так набрав найбільшу кількість голосів. Управління житлово-комунального господарства – це майданчики найкращі, дітям супердитячий майданчик – це перший номер проєкту. Управління праці та соціального захисту – проєкт номер 9,
це дитячий майданчик в Центрі соціальної підтримки та адаптації. З Департаменту освіти та науки проєкт номер 30 «Спортивна родина, здорова дитина». Зі слів Оксани Казмірчук, крім 18 проєктів, переможців фінансування можуть отримати й інші проєкти з числа 29 допущених до голосування із 67 заявлених. Рішення ухвалить до 28 листопада Комісія з питань бюджету участі. Комісія відбудеться ось на днях, і 28-го на сайті міської ради ви зможете ознайомитися з результатами. До складу комісії входять як депутати міської ради, спеціалісти управлінь та відділів міської ради, а також громадськість. Оксана Казмірчук додає, минулого року голосувало за проєкти бюджету участі 13 тисяч хмельничан. У клуб любителів радянської марки машин «Москвич» об'єднались 15 хмельницьких автомобілістів. Тепер разом тюнінгують свої автівки, їздять на відпочинок та беруть участь у перегонах. Подробиці далі у сюжеті. Головний в клубі власників авто «Москвич» Олексій Сервілов каже, усі в клубі – патріоти України і ні до Москви, ні до РФ відношення не мають. Так, я патріот України. Я в 14-15 років, виходить, пішов служити добровільно, захищати батьківщину. Власників москвичів об'єднала любов до цієї марки машин, знятих з виробництва десь 20 років тому. Серед технічних чеснот цього легковика – товста жерсть, маневреність, витривалість, каже власник автівки Михайло Фролкін. Він її купив за 3 тисячі гривень у чоловіка, який здавав на металобрух те, що залишилося від машини. Тепер, каже, не натішиться своїм тюнінгованим москвичем. Автомобіль був розібраний повністю по запчастинах. На протязі 3 років я її так до коліно вкладав в неї, в запчастини, щось переробляв. 3 роки я її збирав. От за 3 роки в мене вийшов такий міні-джипік, маленька машина, яка мені дуже подобається. Власник москвича Владислав Вов каже, машина перейшла до нього в спадок. Перейшла спочатку від діда, потім до батька, потім від батька до мене вже. Продавати не хочу, міняти не хочу. Я думаю, що так і залишиться, може сину своєму передам. Владислав розповідає, його дівчині москвич не надто подобається. Каже, щоб купив нормальну машину. У спадок від діда дістався москвич Вікторій Гуменюк, машині понад 40 років. Дивуються, а друзі, які от мало мене знають, взагалі не вірять. Кажуть, не може бути, ти на москвичу, це ж така стара машина. Машина мого дитинства. Там навіть, я не знаю, мені здається, навіть запах лишився той, який я от відчувала от в дитинстві. Зі слів Вікторії, кермувати такою автівкою – гарна водійська школа. Немає гідроусилителя. Трошки вона не дуже така комфортна, але навики вона дає офігенні, чесно. Водії клубу брали участь у автоперегонах біля Хмельницького литовища. Владислав Вов на своєму москвичі найшвидше проїхав дистанцію 402 метри за 21 секунду. Він мене на старт трошки взув, а далі я вже його до фінішу дотягнув. Вона трудяга, машина трудяга. Вона зроблена таким чином, щоб виконувати якусь користь, приносити людям допомогу, щось перевозити. Олексій Сервілов каже, мішків з картоплею в москвич вміщається багато. Загружений був картоплею і в багажнику, і зверху. Ну він їхав. Він був присівши, ну він їде. Усі водії клубу удосконалюють свої москвичі, замінюють двигуни, ходові частини, переробляють салони, фарбують і кажуть, пересідати на інші машини не хочуть. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Музику композиторів двох континентів представить подолянам Хмельницький академічний муніципальний хор. Про це повідомив його художній керівник та головний диригент Ігор Цмур. За його словами, у концертній програмі звучатиме філософська музика. Участь бере Хмельницький академічний муніципальний камерний хор з сольною програмою «Хорові паралелі. Америка, Україна». Отже, твори, взяті до програми, до опрацювання американського композитора Еріка Вітекара, а також української композиторки, нашої землячки Ірини Алексійчук. Концерт відбудеться 27 листопада о 18:30 у Хмельницькій обласній філармонії. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!